Любі друзі, запрошуємо вас відвідати один з найдрайвовіших турів українськими Карпатами – Манява Драгобрат – Полонина Перці. Це чудова нагода відволіктись від буденних проблем, знайти нових друзів та вдосталь надихатись свіжим повітрям. Чи чули про село, яке відпускає гріхи? Саме так жартома місцеві жителі називають Маняву. Бо тут, серед карпатських пагорбів, знаходиться чоловічий хрестовоздвиженський монастир, що заслужив назву українського Афону через чітке дотримання уставу. Це чудовий ансамбль кам'яних та дерев'яних споруд, обведених високим муром з вежами та бійницями. Віруючі можуть помолитися в багатьох храмах, а також піднятись до блаженного каменю, цілющого джерела, яке витікає з-під кам'яної брили з гротом і має такі ж властивості, як води Люрду. А неподалік скита знаходиться один з найгарніших і найвищих водоспадів в українських Карпатах. Вода, що падає з висоти 20 метрів, є чудовою фотозоною і місцем відпочинку. Та чого тільки вартий трансфер на зілах! Делятин – колись знаменитий польський курорт із соляними купелями, пансіонатами і пишним костелом, що зберігся до наших днів. В одній з найошатніших віл розташувався краєзнавчий музей Делятина, який відкриє багато таємниць цього колись дуже заможнього містечка. Перлиною цього музею є колекція картин геніального художника Осипа Васьківа, який свого часу виставлявся у Варшаві разом з Казимиром Малевичем. А побувавши в першій гірському масиві Свідовець, кожний мандрівник відчує захоплення. І це відчуття перетвориться на вперте бажання відвідати ці гори ще раз і ще раз. Свідовець – це мальовнича країна високогірних озер та полонин, де на буйних травах пасуться отари овець, стада корів чи табуни коней. І саме тут розташувався відомий, найвисокогірніший в Україні гірськолижний курорт Драгобрат. Ну і на десерт – полонина перці, так званий гуцульський Діснейленд, де поєднуються і розваги, і гуцульські традиції. Тут на туристів чекають народні співи, запальні танці та різноманітні майстер-класи з різб'ярства, гончарства, ткацтва, живопису. Відчуйте себе справжнім гуцулом, зробивши фото на згадку в гуцульському одязі, посмакувавши банушем та печеним баранчиком, випивши холодного узвару чи хмільної медовухи. І все це з чудовим краєвидом на Чорногірський хребет. Тож не гайте часу і здійсніть своє бажання вирватись в гори.